Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про найцікавіше, я б навіть сказала, про дуже незвичне. І все це нам сьогодні розповість лікар-невропатолог вищої категорії Ірина Антонова, яка працює в міській клінічній лікарні номер 10. Пані Ірино, вітаю вас. Дуже рада вас тут бачити. І хотілося б почати наш ефір з приводу того, що відбувається в нашому мозку під час стресу, тому що сьогодні його багато, і він всюди, можна так сказати. Ось що відбувається ось на такому, в нашій голові, якщо просто говорити? Наш мозк – дуже складне образування, яке состоїть із нервних клеток, сірого вещества, яке состоїть, в свою очередь, із нейронів і аксонів. Эти клетки имеют, в свою очередь, дендриты. Дендриты помогают организовывать синапсы. И по ним проходит траектория нервных проводящих путей. Во время стресса в нашем организме вырабатывается гормон кортизол и нейромедиатор адреналин, а также дофамин. В этот период у человека возникают следующие симптомы – чувство страха, тревоги, беспокойство, учащенное сердцебиение, позывы к мочеиспусканию, чрезмерная потливость и еще ряд синдромов. Пані Ірино, якщо говорити про нервові клітини, чи можна якось їх зберігти, я не знаю, чи тримати у тонусі, аби там не відволікатися на такі стреси, ну, на будь-які, навіть незначні? Конечно, нервные клетки, бытует мнение, что нервные клетки не восстанавливаются. Это неправда. Нервные клетки не восстанавливаются. Великие ученые считают, что нервных клеток более миллиарда. Угу. Их можно сравнить с количеством звезд на небе. И поэтому есть масса способов переключить свое внимание на другой вид деятельности, будь то занятия спортом, аэробикой, физическая нагрузка, лепка, рисування, живопись, танці, вивчення англійського язика або будь-яких видів язиків. А що краще обрати? Малювання, написання віршів, чи, я не знаю, ну, кросворди, наприклад, розгадувати? Совершенно верно. Но тут чоловік, кожен індивідуален. Що кому подобається, то тим і займається. Саме головне, що дати нагрузку на мозок, тому що наш мозок, як тіло атлета, якщо ми не будемо працювати над ним, то мозок може атрофіруватися. А чи можна якось там збирати ці нервові клітини докупи, якщо так, знаєте, простою мовою говорити? Совершенно верно. Если человек дает умственную нагрузку или физическую нагрузку, у него образуются новые нейронные связи и, естественно, новое количество нервных клеток. Тем самым улучшается интеллект, память, внимание и все остальные функции организма. Пані Ірино, чому ви для себе обрали малювання? Ну, я выбрала малювання, потому что у меня это стало получаться. Ага. Я просто открыла себе этот талант и выбрала для себя в данном случае этот вид переключения от стресса. Ось ви до нас не просто так завітали із своїми картинами. Давайте покажемо нашим телеглядачам вашу першу картину. Це двір, в якому ви виросли. Розкажіть трошки про це детальніше. Ну, от це моя самая перша картина, написана 10 років назад. Мене вдохновило на написання цієї картини мій одеський дворик. Замечательний дворик в моєму замечательному любимому місті Одесі, в котором были все дружны, были все веселы, не закрывались двери никогда. И свадьбы, и похороны, и все праздники встречали вместе. Я воплотила в эту картину все свои эмоции, светлые, добрые, которые я пронесу всю жизнь. Дійсно, таке нагадування про теплоту, про затишок, про тих людей, які, здавалося б, завжди будуть так, на тому самому місці, завжди будуть вас зустрічати, з вами вітатися. І ми знаємо, що у вас навіть вірш написаний, присвячений не картині, але присвячений саме цьому двору. Давайте такий шматочок зачитаємо нашим глядачам. Я маленький кусочок, концовку колоритного моего дворика. Баба Дуся, Мария и Нюсечка, где мой старенький двор у ворот. На скамейке старушечки-сплетницы обсуждают, кто мимо пройдет. Я по лестнице быстро взбираюсь, дядя Вася кивает мне вслед, и любимый свой двор возвращаюсь. Запах моря, добра и котлет.
котлетами дійсно запахло, тому що, знаєте, таке повернення саме у ті часи дитинства, коли ну, все Совершенно було верно. Так взагалі, знаєте, все було дозволено, навіть якщо щось не дозволяли, все одно можна було десь викрутитися. Пані Ірина, що краще малювати, на вашу думку, на ваше переконання, як спеціаліста, тому що, можливо, у деяких якісь ну, інші емоції, не хочеться, там, умовно кажучи, повертатися до цього двору? Ну, деякі вчені вважають, що негативні мислі теж треба зображати. Я сторонниця того, що раз чоловік хоче переключити своє сознання на щось позитивне, то, звісно, треба щось добре, світле, яркі цвіта, позитивні емоції відражені. Мені кажется, що так буде краще. Негатив потрібно свой ні в коєму випадку не виражати на холсті. Але якщо дуже сильно хочеться, ну що з цим робити? Тому що, знаєте, позитивні якісь емоції, вони дійсно нас до чогось повертають, такого доброго і світлого. Але коли, наприклад, хочеться залишити щось ось там, нехай там. Ну, от у буддійських монахів була така методика. Вони людей з психічними заболіваннями і рекомендували антистресові розрисування древніх різних картин. І вважали, що це теж на 100% успокоює нервну систему. Чоловік переключає своє внимання на це, і негатив уходить. Пані Ірина, якщо говорити про те, як саме малювання впливає на розвиток нашого мозку, тому що ми з вами таких назвали дуже багато компонентів, на які можна переключитися, якщо там стресова ситуація. Найпростіше лікарі називають це саме спорт, навіть такий незначний вдома це робити можливо. А ось якщо говорити саме про малювання, що як вони збирають наші нервові клітини. Когда человек берет в руки, доказано учеными, человек берет в руки или карандаш, или кисть, у него уже вырабатывается масса новых нервных клеток и нервных образований, которые способствуют, которые начинают работать, способствуют улучшению работы мозга, повышению интеллекта, психики, критики, памяти, внимания и всего остального. Угу. То есть доказано, что чем меньше моторика в наших пальцах, тем больше у нас вырабатываются нейронные связи. Тобто краще для стресостійкості обирати якісь такі заняття, аби, знаєте, була... Розвивати моторику. Лепка. Рисование, живопись, игра на фортепиано, игра на скрипке, на любом музыкальном инструменте. А якщо говорити саме про картини, які кольори краще за все обирати, знаєте, як, якщо говорити про мозкові зв'язки? Ну, нашому мозку дуже приємно такі цвіта, як голубой, оранжевий, сиреневий. Допустим, такой цвет, как красный, он, конечно, возбуждает, и поэтому ну, не каждому человеку это подойдет. В зависимости, какой автор чего хочет достичь в своей картине, в своей работе. Какие еще у вас картины є улюбленими? Ну, вот, эта картина, я и назвала ее «Зимняя нежность», «Детки на ветке». Опять же, ключевое, тут основная мысль – это доброта, любовь, преданность. В зимнюю стужу детки греют друг друга своими телами. Эта картина теплая, тоже милая. Старенький дедушка и внучечка обнимаются. Вот. По-моему, без слов тут все ясно. Теплота, так. Любовь. Теплота, любовь. Ну, и эта картина, опять же, страстная танго. Просто такой вот эпизод из повседневной жизни. А эта картина «Мамочка с дочкой», «Любовь», «Тепло», «Забота», «Гармония». Ви обираєте для себе найчастіше за все це саме синій, так? І блакитний колір, да. Тому що він, мабуть, майже у кожній вашій картині є, так? Ось, і як правильно колір обрати? Чи має це значення? Ну, это опять же дело индивидуальное. Это все зависит от автора, что он хочет выразить на холсте. То есть холст – это наши мысли. Мы свои мысли, свои мечты претворяем на картине. Тем самым получаем удовольствие, доставляем удовольствие окружающим, может быть, даже повышаем свою самооценку.
Пані Ірина, якщо там людина розуміє, що ні малювання, ні заняття спортом, ні там читання чи щось інше не допомагає вже, коли треба зрозуміти, що необхідно звернутися до профільного спеціаліста. Конечно, бывают такие моменты, когда человек не может переключить свое внимание на что-то другое. У него возникает ряд симптомов, переходящих в синдромы и переходящих уже в болезнь. Поэтому зачастую люди обращаются к семейному доктору или к невропатологу. И невропатолог уже определяет, какого рода этот характер заболевания, либо это психогенное, либо органическое. И уже специалист, грамотный специалист посылает на все обследования, включая от общего анализа крови до самых современных МРТ-исследований. Так как стресс является пусковым механизмом любого заболевания, будь то инсульта, будь то инфаркта, язвенные болезни, гинекологии, онкологии, аутоиммунных заболеваний. Поэтому человека нужно всесторонне обследовать, и уже ведущее дело – это за специалистом. Але, знаете, если ничего не болит, а ми ж розуміємо, що стрес і дійсно викликає дуже багато психосоматичних захворювань. І як зрозуміти, що людині потрібен саме невропатолог? І, ну, знаєте, все одно ж повинно щось відбуватися у житті, коли там ти пішов до психолога, він тобі не допомагає вже, і тобі необхідний саме такий профільний спеціаліст. Коли у чоловіка одноразово, або там, ну, кілька, допустимо, ну, грубо говоря, 10 дней, 2 недели возникает там чувство тревоги, беспокойство, бессонница, и человек может с этим справиться, то, конечно, он не обращается к специалисту. Когда это характер течения заболевания переходит в хроническую форму, уже месяцы боли, то, несомненно, человеку нужно обратиться к специалисту, и специалист должен разобраться в причине данного расстройства. И то есть это может быть просто стресс, или еще иное? Конечно, конечно. Это может быть стресс, а это может быть обусловлено каким-то заболеванием внутренних органов, а расстройство нервной системы – это уже вторично. Давайте повертатися до вашого малювання. Це все ж таки, знаєте, приємніше про це розмовляти, про мистецтво. І давайте ще раз поговоримо трошки про кольори, які краще за все використовувати, тому що я бачу, що у вас навіть і чорний є, хоча чорний, знаєте, сприймається не як радість, а якось щось інше, але у вас і багато таких дуже яскравих, я би сказала, моментів. Ну, опять же, каждый человек индивидуален. Это личное качество каждого человека. Ну, я стараюсь разнообразить, но мне хочется больше ярких цветов. Оранжевых, голубых, желтых, чтобы они радовали глаз, и тем самым создавалась гармония с окружающим миром и гармония с самим собой. А чи треба змушувати себе займатися творчістю, аби там, знаєте, зібрати свої клітини? Ось якщо ти не хочеш, якщо ти там хочеш посидіти в телефоні, якщо там, не знаю, хочеш просто подивитися якийсь серіал тощо, чи треба ось, давайте розкажемо нашим глядачам, ось змушувати себе взяти пензлик у руки і почати ось творити? Ні в коєму випадку. Принуждати себе ні в коєму випадку не треба. Человек должен делать то, что он умеет, то, что ему нравится, то, что ему хочется, и то, что у него получается. Вот, поэтому тут выбор велик, как мы уже говорили. Совершенно сейчас такое количество всего, поэтому это личное дело каждого человека, и принуждать никого не надо. А может, треба дражнити свой мозг, знаете, трошки, там, показывать ему, давай зараз будем малювати, навіть якщо ты не хочешь, чи будем писать якусь поэму, я не знаю, кто чим занимается из наших телеглядачів. Я думаю, что насильно это делать не нужно, это индивидуальное дело каждого человека. Человек должен сам к этому прийти и захотеть. Вот. Если человек разумный, то он может переключить свое сознание и, естественно, не избавиться от стресса, а хотя бы абстрагироваться. Так как мы не можем контролировать ситуацию, мы не можем изменить неприятность, беду там, или данную ситуацию, которая происходит у нас в стране. Но каждый человек честно, добросовестно работает на своем месте, а когда коснется переключения, то это его выбор, это выбор каждого человека. А що ви хотіли б донести своїми картинами? Знаєте, чому ось ви обираєте саме такі сюжети? Ну, прежде всего, я висказую свої мислі
на холсте. И своими картинами, во-первых, на картинах сохраняются воспоминания, воспоминания от путешествий, воспоминания от каких-то встреч, от каких-то действий. И смотря на эти картины, во-первых, много картин я раздарила своим друзьям, своим родным. Вот, и имея маленький музей своих картин дома, я, смотря на каждую картину, всегда вспоминаю, у меня ассоциация с этой картиной происходит. Она, конечно, меня радует. И я тоже отвлекаюсь, я таким образом снимаю стресс. Краще, якщо ти там малюєш, вивішувати картини, так? Тому що дехто збирає їх, знаєте, так, у стопочку, а ось у вас навпаки, є так невеликий музей. Так, да, я вважаю, що краще вивішувати картини і потім, підходя до кожної картини, асоціювати себе з яким-то даним дієм, в якомусь місці, в якомусь времени, и, естественно, с каждой картиной связана определенная эмоция. Угу. И эта эмоция радует тебя. Пані Ірино, давайте наприкінці ефіру підскажемо нашим телеглядачам для нашого мозку, що краще малювати, якісь спогади, те, що ти там бачиш кожен день, чи якісь взагалі абстрактні картини? Краще рисувати то, що хочеться чоловіку, то, що його душа желає, то, що його мислі хочуть перетворити на холсті. Тут общего совета не дашь. Так, главное почати займатися творчістю. Да, главное начать, а там оно все пойдет и получится. Главное желание. Так, и якщо ми вже про це говорили, якщо є розуміння, що це вже не працює, краще звертатися до спеціаліста, конечно, через сімейного лікаря, чи інші механізми. Так, і пані Ірино, я дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до роботи нашої студії, що, знаєте, поговорили з вами і про мистецтво, і про те, що необхідно зараз, аби тримати нейрони свого головного мозку постійно у тонусі. Я рада, що ви нарешті сказали всім, що нервові клітини, вони завжди з нами, і вони, знаєте, нікуди не діваються. Так. Я желаю всім нашим зрителям, жителям нашого міста, всієї нашої країни крепкого здоров'я, гармонії з собою, з миром. І, звісно, міра, скорішого міра. Так, це те, що нам зараз необхідно, здається, вирішить всі наші питання, проблеми і тощо. Я ще раз вам дякую. Нагадаю нашим телеглядачам, що в нас в ефірі була Ірина Антонова, лікар-невропатолог вищої категорії міської клінічної лікарні номер 10. А я дякую вам, що ви були з нами. Ще побачимося.